Сьогодні автобуси підприємства на маршрутах перевозять житомирських пасажирів і працюють у звичному режимі. Вчорашній обшук, конфіскація документів та кримінальне розслідування не позначилися на роботі громадського транспорту. Податкова міліція підозрює, що підприємець ухилявся від сплати податків і вже розпочато розслідування. Це ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах. От суми, згідно диспозиції статті, це від 1 000 000 гривень ухилення від сплати податків. Була інформація, що він скоїв порушення. Зараз перевіряється. Проведено ряд обшуків в особистому помешканні, а також на підприємстві основних фігурантів даної кримінальної справи. Олександр Янчук спростовує звинувачення і стверджує, що сумлінно сплачує податки. Однак зустрічатися з пресою нині не готовий. Там написані якісь скарги. Водії, які працювали у нас, написали скарги, що зарплату кривдять, так виходить. Працюємо всі водії законно оформлені, на податки і платимо. Слідство ведеться, тобто ми зараз всі аргументи предоставимо, докажемо нашу правоту, а от тоді я стану і дам інтерв'ю. Керівник Житомирського управління транспорту також дивується. Стосовно ситуації, яка зараз відбувається на підприємстві «Шеріф», я ще раз кажу, що управління транспорту і зв'язку до цієї ситуації ніякого відношення немає. З чим вона пов'язана? Всі працевлаштовані на цьому підприємстві. Але під кожний конкурс збирається окрема папка документів. От, до цих документів прикладаються накази на влаштування всіх працівників, як водіїв, так і технічного персоналу. Нині триває слідство та аналіз документів приватного підприємства. За ухилення від сплати податків передбачено покарання від штрафу до позбавлення волі. Катерина Білошицька, Сергій Липко, телеканал СК1.